нього палець, можна сказати, не підстрахований. Я за них майже не тримаюся. Просто зараз трошки тяжче, що після операції. Військовослужбовець Сергій Копищик, який торік в липні втратив на війні обидві ноги, цими днями повернувся з реабілітації, яку майже півроку проходив на Львівщині. Із неї приїхав не на інвалідному візку, а прийшов на протезах. Перший раз за 9 місяців я вийшов на вулицю. Не виїхав, а вийшов. Круто! Сергій каже, його реабілітацію повністю оплатила держава. Протези виготовив один із медцентрів, який фінансується благодійниками. В подальшому планує стати в чергу на державне пожиттєве протезування. А є надія на те, що, що вони мені поставлять електронне коліно, легше на ньому ходити, я зможу перейти на ціпок, а потім взагалі без нього. Після виготовлення протезів, пригадує Сергій, у центрі реабілітації всіх здивувало, наскільки швидко він пішов. Я з парніків і парними ампутаціями найшвидше виписався звідти, що дійсно почав ходити. Таке швидке опанування протезів Сергій пояснює тим, що має дуже велику мотивацію. Смисл мені відтягувати, сидіти довше, якщо в мене дружина вагітна, і там от з кожним днем це ближе термін до того, що вона буде народжувати. Сидимо на пороховій бочці, чекаємо, коли вистрілить з дня на день. Історію подружжя Копищиків Суспільне уже розповідало. Познайомилися Світлана та Сергій у Луцьку за місяць до початку повномасштабної війни. Перші побачення фельдшерки швидкої та гранатометника були у госпіталі вже після того, як Сергій отримав поранення. На інвалідному візку він освічився, і вона сказала так. У січні цього року молодята побралися. Козаків настругати. Першим діном стоїмо на протези. Зараз це питання номер один. Нині, каже Світлана, вже сидить на валізах, які наготували у пологовий. Майже все подарувала. Нас просто як побачили в інтернеті, подарувала одна жіночка, вона має власні магазини чи магазинки. Костюмчики такі пологому давали. А список, який ще треба там, позвонки. На руках буду тримати з пологового, як будуть виписувати, так що все нормально. Найперше, що зробили, коли Сергій сам пішов, розповідає подружжя, організували прогулянку у Львові. Заходили в багато які заклади, які, наприклад, я на війську не міг потрапити. Деякі заклади повідвідували. Виходить, що постійно буде в русі, що вже не то, що я його постійно вожу, що він же, сам підемо туди-сюди, дійсно, куди захочемо, туди ми собі підемо. За 9 місяців на візку, каже Сергій, найбільше його вразило те, наскільки неадаптовані українські міста для людей з інвалідністю. Відсотків 20, напевно, в Луцьку і в Львові так само, напевно, що доступність. Якщо є пандус, от такий опандус, куди я сам туди виїду? Такі обордюри, їдеш, вроді з однієї сторони з'їзд зроблений, а підйом – такий обордюр. Таке відчуття, що людям які переміщуються там на візках, на протезах, більшість на візках, що не одружуватися, не харчуватися, не розважатися, абсолютно нічого не треба робити. Найближчі плани у Сергія – пройти військово-лікарську комісію, звільнитися зі служби та повернутися на завод, де працював до повномасштабної війни. Бо є можливість вернутися назад до себе на роботу, наприклад, туди на Модерн, де я працював, тільки там не в цех, а, наприклад, там в офіс чи ще щось, вона каже, можемо таке зробити. Але все заключається в тому, що мені напише МСЕК. Та зараз найголовніше – дочекатися первістка, в один голос каже подружжя. У нас якось Марко був з самого початку, так ми як не зупинилися і чекаємо на того Маркушика. А так погладитися, як її полюляти, то треба вже привикати. Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне, новини Луцьк.